Швидкий огляд найкращої гірськолижної маски на ринку України. Її комплектація та деякі технології. У комплекті на вас очікує дві лінзи. Одна з лінз третьої або другої категорії. Є навіть четвертої категорії затемнення. Вона завжди з якимось напиленням. Блакитним, жовтим, чорним, будь-яким. А також у комплекті є ще одна додаткова лінза для поганої, туманної чи просто нічної погоди. Ну і, звичайно, чохол з двома відділами для зберігання цих масок та лінз. Забудьте про подряпини. Тому що тут є спеціальне ударостійке покриття. А також захист від сонячних променів, звісно. Лінзи двошарові. І це запобігає запотіванню. А також забезпечує вам чудову оптичну чистоту, навіть у найскладніших умовах. Самі лінзи кріпляться на магнітах. Надійних магнітах, і їх можна дуже легко та швидко змінити. Також на масці є гідрофобна та олеофобна обробка, яка забезпечує неперевершену стійкість до плям, подрапин та вологи. Ну і, звісно, трансвентиляційні канали, які гарантують постійну циркуляцію свіжого повітря і відведення вологи. А найголовніше, вони не запотівають. А додатково забирає запотівання спеціальне покриття, яке називається антіфог. Ну і найголовніше, вона відповідає європейським та американським стандартам, включаючи стандарти ЄН-174 та ANSI. Це гарантія вашої безпеки і, звісно, якісний український продукт.